За цей час померло 35 хворих. Це не є великий процент, тому що при любій хворобі може бути смертність. Зараз у нас знаходиться 52 хворих, з них 35 ковідних. Чому так мало? Ми тиждень тому провели кисень до ліжок. Закрили інфекцію. Зараз процент забезпечення з киснем ліжками становить 92%, коли нам писали, що треба не менше 80%. Беремо відносно лікування, питання виникає. Хворі, які лікуються з ковідом, в однопрофільній лікарні лікуються безоплатно. Але ми згідно протоколу даємо ті медикаменти, які написані в протоколі, які є записані в Національному реєстрі фармакологічному. Наприклад, написано гепарин, так? Хворий хоче кліксан, розумієте? Хімічна назва однакова, просто якість препарату. Тоді він може купити собі сам той кліксан, бо він не хоче приймати гепарин. Але промовно, напише заяву пацієнт чи родичі, що я згідно купити, що не було таке, що приносять чеки, що на 2000 ми купили медикаменти. Ми кожного місяця витрачаємо медикаментів на хворих лікування ковіду 1,5 мільйона.